зв'язку з безпековою ситуацією, що загострилася останніми днями в країні, на теренах Черкащини у всіх громадах 15 лютого призначили позачергові сесії. Головна мета – підтримати загони тероборони. Не стало виключенням і Сміла. Зранку депутати зібралися і провели профільні комісії, а вже о 10-й розпочали сесійне засідання. Ми сьогодні вносимо зміни в програму територіальної оборони, виділяємо кошти нашого бюджету для того, щоб підтримати територіальну оборону, взагалі батальйон територіальної оборони Черкаського району. Я хотів би звернутися до депутатів, до громади міста, що у нас за підтримки тероборони, у нас вчора була розширена така нарада з приводу добровольчих формувань територіальної оборони. На сьогоднішній день в нашому центрі комплектування військкоматі відкрите, є людина, яка записує добровольчі формування до територіальної оборони. Крім того, знаходиться батальйон територіальної оборони, військова частина територіальної оборони міста Черкаси, приміщенні районної державної адміністрації по Чорновола 125. Там також можна записатися у відповідний батальйон територіальної оборони. Тому всіх максимально прошу записатися до територіальної оборони заради захисту нашої держави, нашого міста. Пам'ятаємо, що в єдності наша сила. Разом ми переживемо будь-якого ворога і зовнішнього, і внутрішнього. Слава Україні! Крім того, хотілося б зазначити, вчора президент підписав указ президента України номер 53/2020 про невідкладні заходи щодо консолідації українського суспільства. Першим пунктом цьому указі є оголосити 16.02.2022 року День єднання. Тому 10.00 заспівати спільно гімн України та підняти державний прапор. Тому я всіх запрошую завтра до будинку Рад для виконання державного гімну України спільно разом. Прошу долучитися громаду міста, депутатів, всіх небайдужих і показати, що ми дійсно єдиний народ і можемо протистояти любому ворогу. Дійсно, останні тижні народ України живе в такій незрозумілій тривозі і невпевненості в завтрашньому дню. Наша сила в нашій єдності. Ми віримо в нашу армію. Ми віримо в те, що ми переможемо, що ми відстоїмо нашу рідну землю. Але для цього дійсно нам потрібно об'єднатися. Я як волонтер, який в 2014 році неодноразово був на сході України, в військах, я бачив, що потрібно нашим хлопцям на передовій. Яка підтримка найбільш важлива для наших хлопців? Яка мотивація в їхніх серцях повинна бути, щоб вони перемогли? Це те розуміння, що народ України разом з ними. Це наскільки важливо, щоб там була дійсно та велика мотивація хлопців до перемоги, що народ України їх підтримує, що це просто неможливо передати. Коли ми приїжджали з дитячими листівками, з побажаннями від українського народу, хлопців були сльози на очах. Тому зараз найважливіше нам дійсно об'єднатися. І завтрашня акція на 10-ту годину настільки важлива, що я звертаюся зараз до всіх смілян. Прийдіть завтра на цю акцію. Прийдіть, і ми всі покажемо, що ми величезна сила. Що тут ворога на цій землі зустрінуть мільйони українців і не дадуть захватити нашу рідну землю. Це дуже важливо. І можливо завтра представників військкомата запросити навіть міську раду. І я хотів би, щоб ми всі разом, в депутати обов'язково, щоб ми не дивилися, як Верховна Рада зараз деякі депутати, забираючи награбовані кошти, тікають з України в цей важкий час. А ми завтра всі разом вступили в територіальну оборону. З заявами, з усіма списками, щоб ми всі показали приклад всім смілянам. Завтра будуть десятки, сотні людей записуватися в добровольчі загони. Ми всі повинні показати, що ми єдині і ми не втічимо, ми будемо обороняти нашу рідну землю. Це дуже важливо. Мені дуже сподобалася вчорашня заява міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського щодо п'ятої колони.
Вчора ми теж піднімали це питання. Можливо, хто не чув, я повторюсь, якраз для тих агентів Кремля, які так дуже люблять русський мір в нашому місті, тільки попробуйте пошатнути ситуацію. Тільки попробуйте захитати тут і спробувати захватити якісь приміщення. Будете знищені. Коротко і ясно. Слава Україні! Вгамувавши трішки емоції, депутати одноголосно затвердили звіт про виконання бюджету Смілянської територіальної громади за минулий рік, за даними якого маємо на 1 січня обсяг залишку коштів загального фонду в сумі майже 25 мільйонів, та внесли зміни до програми територіальної оборони міста Сміла на 2021-2025 роки. Дана програма передбачає військовій частині А-73-24 Черкаському батальйону, обласному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки та відділу з питань цивільного захисту та оборонної роботи вжити заходи щодо виконання програми. Цією програмою ми передбачаємо виділення коштів в сумі 326 400 гривень для даного центру комплектування, для того, щоб вони закупили необхідні засоби, необхідні резерви. 25% по даній програмі передбачають капітальні вкладення, 75% поточні видатки. Тому ми передбачаємо список батальйон територіальної оборони нам надав, що вони планують закупити. Це і спецодяг, це і спецзв'язок. Ну, далі по списку, там вже, я думаю, ми передбачаємо кошти, а закупівлю вони будуть проводити саме власними силами відповідно до чинного законодавства. Запропонований проєкт рішення депутати підтримали одноголосно, внісши шляхом голосування відповідні зміни в головний фінансовий документ Сміли.